Цю гірку я отримав в Мінську на чемпіонаті світу. Золота іменна гіря, на якій пишеться Копійчинському Володимиру Васильовичу за розвиття і пропаганду гірьового спорту в мірі. Президіум Міжнародної федерації гірних видів спорту. По всій Україні існує лише 6 таких іменних гір. Дівця Володимир Копожинський каже, свої нагороди не рахує. Проте чітко пам'ятає, як здобув першу медаль. 66-го року я таскаю гірі. Пам'ятаю свою першу медаль. Це коли я жив і працював на Дніпропетровщині після закінчення технікуму фізичної культури. В Дніпропетровську був сильніший технікум, де підготовляли атлетів дуже сильних. Ну і я після служби в Збройних силах поступив тоді в 70-му році, по 73-й навчався. І тоді були такі змагання цікаві, галузева спартакіада. Зараз майстер спорту веде спортивну секцію в Залісецькому навчально-виховному комплексі, розповідає директор навчального закладу Володимир Вовцов. Багато років вже знаю Володимира Васильовича як фахівця своєї справи, і тому на базі нашого навчального закладу за рахунок державних коштів було організовано гурток, в якому займаються учні нашої школи і молодь села. Сьогодні спортивну секцію відвідує 42 спортсмена. Мати вихованки спортивної секції Ольга Гаврилюк каже, Володимира Васильовича є особливий підхід до дітей. Людина проста. Що мені подобається, то простота. Він дуже має до дітей підхід, тому що до нього діти тягнуться. Ну, просто як до батька. Вихованка спортивної секції Ангеліна Гаврилюк займається гірьовим видом спорту вже півроку. Дівчина каже, в майбутньому хоче досягти таких успіхів, як її тренер. У мене спортивні кумири – це мій тренер Володимир Васильович. Він же чемпіонат світу, чемпіонат України, чемпіонат Європи. Найбільше, розповідає Володимир Копочинський, гордиться нагородою Гіннеса. Є медаль, яка запечатлила мені дуже і дала поштовх, це медаль Гіннеса, де ми в Вітебську виступали 300 чоловік, одночасно піднімали, півгодини піднімали гірі, одночасно. І це було дуже цікаво, називалося під девізом 300 спартанців. Окрім власних спортивних нагород, Володимир Копочинський має вихованців, які теж мають високі здобутки у гірьовому виді спорту. У мене всі сироти займалися, такі як майстер спорту Кудранецький Саша, він був там біля мене рядом, жив, срібний призер чемпіонату світу. Потім пішов Димковський Володя, чемпіон України, місто Дебрецен в Угорщині, він командою посіли друге місце. Потім Бурковський Влад, проживає в Хмельницькому зараз. Майстер спорту. Зважаючи на нагороди, тренерську діяльність чоловік каже, немає великих статків, тому тримає господарство. Построїв дім, працюю в городі, мотоблоком їжджу. Буду працювати скільки зможу, скільки стане сил. Не зможу, зляжу вже все, тоді я вже не буду працювати. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина.